В університетському парку метушливо, як у вулику. Студенти чекають на вихід ректора, викладачів та початок дійства. Слава Україні! Вітаю вас, вельмишановні пані панова, високоповажні наші гості, дорогі любі мої сподеї, викладачі, співробітники. Я щиросердечно вітаю всіх нас з 20-ю річницею Національного науково-дослідного університету Острозька академія! Дорогі мої і любі бджоленята, бджілки, бджоли, шановні бджолині, високоповажні бджоли, ми пройшли цей 20-річний шлях від нікому невідомого колегіуму до найпрестижнішого навчального закладу України. За два десятиліття відродженої академії з її стін вийшло понад 4 тисячі випускників. Вони працюють як в Україні, так і за її межами. Ігор Пасічник наголосив, академія і надалі плекатиме кадри на принципах християнської моралі та національної ідеї. Завдяки цим принципам колишні студенти академії працюють нині волонтерами та беруть участь в АТО. Вони заявили себе на всіх майданах, брали участь в цих революціях. Це дійсно люди, які готові служити своїй вітчизні. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих в АТО та тих, хто працював на розбудову вишу. Випускник Острозької академії, керівник області Сергій Рибачок вручив почесні грамоти викладачам та студентам академії. Адже завдяки спільній невтомній праці виш здобув звання Національного та науково-дослідного університету. Хочу побажати, щоб усі наші випускники мали можливість працювати за своєю спеціальністю у вільній, мирній країні, здобувати кар'єрний ріст. Кульмінацією свята став флешмоб «Україна єдина». На стадіоні студенти відтворили карту держави. Я хочу підтримати свою країну, в тому, що вона єдина, всі області. Я тішусь тим, що і радий за те, що я живу в Україні. У день народження університету було започатковано проект «Вишита Острозька Біблія». Викладачі та студенти разом з майстриною Оленою Медведєвою змогли долучитися до виготовлення загальноукраїнської святині. А ще на уродинах вишу можна було придбати сувеніри, поласувати медом, написати листа бійцям на передову. Волонтери академії пообіцяли передати їх безпосередньо у зону бойових дій. Алла Сищук, інформаційна програма «День».